Сьогодні на форумі, вже було сказано, є біля 30 різних представників різних країн, посольств. Це говорить про те, що воно Тернопільщина, і не тільки Тернопільщина, а загальному економіки України викликає великий інтерес сьогодні іноземних інвесторів до України. Але це все треба досить правильно, гарно, відкрито представити і показати, що ми відкриті для запрошення інвесторів. Завдання обласної ради показати інвесторам, як і внутрішнім, так і зовнішнім, показати наш потенціал Тернопільської області. Адже наша Тернопільська земля славиться своїми господарями, які, не дивлячись на складний економічний фінансовий стан, сіють, творять, збирають врожаї, піднімають, створюють додану вартість, створюють робочі місця.